На попередньому етапі у кожній віковій категорії команди були розбиті на групи, які зіграли поміж собою за коловою системою, після чого вони у відповідності до зайнятих місць у стикових поєдинках з'ясували володарів бронзових нагород, а потім, звісно, у фіналі – золотих і срібних. Так сталося, що вкотре доля перших місць визначалася, можна вже говорити, якщо і не одвічному, то принаймні традиційно сталому протистоянні вихованців двох футбольних шкіл міста – Академії футбольного клубу «Дніпро» і «Паруса». Особливо цікавим виявився поєдинок серед старших. Вітрильники на останній хвилині встигли зрівняти рахунок і перевести зустріч у серію післяматчевих пенальті, яку вони розпочали напрочуд дало і потужно. Втім, під кінець їм забракло влучності, і вони поступилися тоді, як дніпровські академіки влаштували несамовиту кучу малу просто посеред поля. Їхню радість можна було зрозуміти. Перемогти у такому поєдинку дорогого коштує. Тим паче їхня звитяга, якщо врахувати і подібну у молодших колег по навчанню, зробила Дніпро абсолютним переможцем літнього Кубка Дніпра «Дніпро Саммер Кап». Отличніші турніри, пограли діти, літом радісно. Тобто ми довольні нашою. Сейчас идет подготовка у нашей команды к чемпионату, ищем талантливых ребят, где-то и стараемся со своих тоже ребят сделать их талантливыми, чтобы не брать постоянно из других городов. То есть все идет по плану, мы довольны, что выиграли два первых места, это говорит о том, что мы работаем, прежде всего, наша академія в правильному направлінні. У ході урочистої церемонії нагородження першими вшанували кращих гравців за амплуа. Спочатку таких визначили серед наймолодших 2008 року народження. Серед голкіперів не мав собі рівних Дмитро Протасов з Каховського «Авангарду». Серед оборонців пальма першості дісталася Іллі Кондратєву з Дніпра. У хавбеків не було рівних Єгору Сотнікову з «Паруса». Іван Іванов з Дніпра став кращим форвардом і бомбардиром, а MVP турніру отримав Арсеній Безбах з «Паруса». У на рік старших футболістів у воротарів перемогу святкував Даніл Сунцов з Криворізького гірника. Його одноклубник Антон Огіренко – найміцніший непрохідний захисник, а Іван Радченко з дніпровського «Паруса» – найвправніший хавбек. Відразу дві номінації стали надбанням Дніпра – найліпший нападник і голеадор Денис Ненько, а кращим гравцем визнали його партнера по команді Ігоря Мажару. Далі за участь у змаганнях відзначили колективи обох вікових категорій, які завершили турнір на підступах до п'єдесталу пошани, команди господарів 12-ї дитячо-юнацької спортивної школи «Енергії», ДЮСШ за номером 2, Дніпро 86, після чого вже безпосередньо стали нагороджувати призерів і переможців. Так, серед молодших – третє місце у гостей з Каховського футбольного клубу «Авангард» Херсонської області, наставник яких відверто зізнався, що навіть сам не очікував на подібний результат. Навіть не очікував такого результата, тому що зараз йдуть літні канікули, вже якби ніхто у нас не займався, у нас йде США, ми виходимо на роботу з 1 сентября, тому ребят з морей, від бабушек, всіх подоставали, поїхали на турнір, хотіли просто поучаствовать, тому що не їздили в этот город ваш, ще якби перший раз приїхали на турнір. Ну, якби ще виграли третє місце, тому всі довольні, родители, діти, все щасливі, тому ну, якби нічого страшного. Третя. Хотя, ну, в следующий раз будем планировать на высокие места, потому что у нас хорошая команда, мы готовимся серьезно к турниру. Ну, этот турнир такой был пробный, подготовка там, чемпионата области. Бронзові нагороди залишили межі Дніпра і відправилися до інших гостей турніру і серед старших – до хлопців з Криворізького гірника, тренер яких також відзначив високий рівень організації і проведення змагань. Турнір високого рівня і організація, і сам турнір, учасники дуже понравилися високого рівня були. І у своїй команді вийшли в полуфінал, в полуфіналі проіграли 1-0. «Парусу» пропустили за минуту до конца, немножко не повезло. Ну и за матч за третье место тоже не повезло. Считаю, что в принципе выступили достойно. По пятибалльной оценке дал бы своей команде 4, но хотелось бы лучше, могли бы лучше. Немножко не повезло нам. Натомість далі за срібними нагородами почергово виходили вихованці футбольної школи «Паруса», які завоювали їх в обох вікових категоріях. Засновник навчального закладу і незмінний його керівник Борис Омелянович Афанасьєв трохи поремствував, зазначивши, що для того, щоб перемагати Дніпро, потрібна довга і глибока лава запасних, яку на сьогодні вони собі дозволити не можуть з причини відсутності вправних виконавців, кращих з яких переходять у стан Дніпра і київського «Динамо». На сам кінець усі привітання з нагоди тріумфу
дісталися юним футболістам Академії футбольного клубу «Дніпро», з якими плідно працює молодий, амбітний і талановитий тренер Дмитро Гордієнко. Зрештою, як котре відзначили організатори змагань, попри те, що як і в кожному до цього, так і в нинішньому також визначалися найсильніші, втім за мету вони ставили і збільшувати кількість таких і їм подібних турнірів, тим паче, що навесні був проведений дитячо-юнацький кубок легендарних тренерів. Наразі ж матчі, що мали місце на стадіоні Парку культури і дозвілля нашого міста, для всіх, без виключення команд, стали генеральною репетицією перед стартом офіційного сезону чемпіонатів України і областей. Є можливість з допомогою таких турнірів підготуватися к предстоящим чемпіонатам своїх областей, для некоторых чемпіонатів города. І я считаю, що таким образом ми даємо толчок не тільки для місцевих команд, а і для приїжджих, которым, возможно, там в своїх областях при каких-то ситуаціях нет возможности или желания принять участие, они могут всегда приезжать в Днепр и участвовать в наших турнирах. А мы со своей стороны, с позиции Федерации футбола Днепропетровской области, города Днепр, будем с каждым разом пытаться повышать уровень проведения данных соревнований. В первую очередь хотелось бы поблагодарить все команды за участие. В первую очередь, конечно, команды, которые приехали к нам в гости из Кривого Рога и Каховки. Хотелось бы, чтобы было больше команд иногородних. Ну, мы будем над этим работать. А так, все поиграли, получили удовольствие. В принципе, все удалось.